Вітаю всіх! 15 листопада на календарі. Про найважливіші новини середи розкажемо далі у випуску. Тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Ярмарок вакансій. Яка робота сьогодні у пріоритеті на Закарпатті? Цукровий діабет. Сумна статистика захворювання. Благодійна акція від студентів, допомога Хустській дитячій лікарні. Акція для школярів. Сеанс кінотерапії для учнів шкіл району. Виставка Шолтеса. Огляд робіт заслуженого художника. Попередньо погоджений Верховною Радою проект Держбюджету 2018 передбачає 325,5 мільйонів гривень для Закарпаття. На вечірньому засіданні у парламенті дали 260 голосів «за». Найбільше ж дістанеться Вінницькій, Київській та Дніпропетровській ОДА. Вчора також Верховна Рада підтримала впровадження телемедицини на селі. Парламентарі 280 голосами відповідний законопроект підтримали у другому читанні. Тож невдовзі у кожному ФАПі амбулаторії проведуть інтернет. Медичний працівник в режимі онлайн зможе отримати консультацію найкращого фахівця – сімейного лікаря на рівні району, який перенаправить, порекомендує або надасть можливість безпосередньо вийти на фахівця, включаючи доцентів, професорів, щоб надати якісну консультацію. Також у рамках законопроекту серед іншого передбачається створення для медпрацівників додаткових належних умов праці, включаючи забезпечення необхідним медичним обладнанням та спеціальним транспортом, ймовірне надання службового житла, транспорту, мобільного зв'язку, пільгових кредитів на будівництво або придбання житла, компенсації плати за житлово-комунальні послуги та енергоносії, обслуговування та експлуатацію автомобільного транспорту та інших заохочувальних заходів для медиків. Зміна статусу для учасників Майдану. Майже 4 роки опісля нардепи надали статус учасника бойових дій потерпілим під час подій на Майдані. Постраждалі учасники Революції Гідності отримують відповідні посвідчення, а також будуть отримувати пільги та гарантії соціального захисту. Цим же законом статус інваліда війни надається цивільним, які отримали поранення під час бойових дій у зоні АТО. Це стосується тих українців, які живуть на підконтрольних територіях України або ж на лінії зіткнення. Понад чверть мільйона на мобільні та планшети – закупівлі виконкому у Мукачеві. Загальна сума коштів, витрачена із бюджету міської ради на закупівлю гаджетів, становить 262 мільйони 794 тисячі гривень. Відповідні відомості зазначаються на офіційному порталі оприлюднення інформації про публічні закупівлі «Прозоро». Так, згідно із інформацією на порталі, виконавчий комітет Мукачевської міської ради здійснив закупівлю 32 мобільних телефонів – загальною вартістю у 112 тисяч гривень. Марка закуплених телефонів у договорі не зазначена. Також значиться завершеною закупівлі 52 планшетів, які обійшлися у 150 тисяч 794 гривні, повідомляє сайт «Голос Карпат». Тим часом у Мукачеві збираються впливати на підприємців, які, на думку міської влади, порушують правила розміщення реклами. В той же час, втім, як кажуть, друзям все, ворогам закон. В інтернеті з'явилася інформація про те, що з вулиць Мукачева приберуть 25 рекламних бордів. Рішення про демонтаж об'єктів зовнішньої реклами прийнято на засіданні міськвиконкому. Ми поспілкувалися із підприємцями, які згідно вказаного списку повинні демонтувати рекламу. Більшість таким рішенням чиновників не погоджується. І переконані, що розміщенням вивісок, які знаходяться на фасаді, жодних правил не порушують. Підприємці вважають, що списки демонтажу реклами формують вибірково. І кажуть, якщо штрафувати, то всіх. Я теж сама сплачую податки, все, теж багато чого хочу. У мене є багато запитань. От за рекламу, наприклад, чого вони мають мене от там відчислювати за рекламу? Що я поклала на свій магазин рекламу? Зніми то, бо їм то не любиться. Нагадаємо, один з підприємців нещодавно виграв суд від міської влади у особі муніципальної поліції в подібній ситуації. Тоді Феміда стала повністю на бік підприємця. Сам же він вважає, що муніципальна міліція створена для того, щоб заважати вести малий бізнес в місті. Зараз нові питання до малого бізнесу, представників якого вибірково добровільно-примусово змушують позбутися реклами. Тим часом на новій круговій розв'язці з'явилася громістка рекламна конструкція – бікборд. В коментарях на одному з сайтів дописують щодо її розміщення. А на новій кільцевій розв'язці в Росвигові законні конструкції – уродство якесь посеред вулиці.
Ми вирішили з'ясувати, кому ж належить рекламна конструкція на щойно облаштованому коштом платників податків Мукачева перехресті по вулиці Росвигівська Данила Галицького. Обійшлася, до слова, вона міському бюджету в 1 289 000 гривень. Нагадаємо, облаштувати це перехрестя вирішили ще влітку. Тоді відбулося засідання за головуванням першого заступника міського голови. Тож рекламна конструкція на новому перехресті встановлена. Згідно закону, там мали бути вихідні дані, у чиїй власності конструкція. Але поки що її там немає. Ми вирішили обдзвонити рекламні агенції в Мукачеві, аби дізнатися, кому ж вона належить. Рекламна агенція, добрий день. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, то у вас можна замовити рекламу на білборді, що на перехресті Данила Галицького зараз встановили на новому кругу? Данила Галицького? Так, там, де новий круг, раніше Дзержинського була. Ні, у нас там немає бордів. Телефонуємо ще до однієї рекламної агенції. Алло, рекламна агенція «Крісто». Доброго дня, скажіть, будь ласка, алло, ви займаєтеся розміщенням реклами на бордах? Так, так. А на перехресті нове, яке встановили зараз в Мукачеві, круговий рух Данила Галицького, це ваш? Так. З власних джерел нам стало відомо, що ця агенція «Кріс» належить людям, наближеним до родини першого заступника Мукачевського міського голови Ростислава Федіва. Ось така справедливість по-мукачевськи. Вочевидь, рекламні носії, які зроблені за кошти малого бізнесу, муляють очі представникам міської влади. В той час, коли кращі рекламні площі отримують люди близькі до неї. Як то кажуть, друзям все, ворогам закон. Тож чи не є це монополією на рекламу? Ну і нагадаємо, в місті вже є прецеденти, коли підприємці вигравали суди від міської влади. Тож очевидно, що справедливість є. І за неї варто боротися. Угорський паспорт за 8 тисяч євро. СБУ накрили центр із оформлення подвійного громадянства на Закарпатті. Правоохоронці встановили, що закарпатські ділки забезпечували клієнтам оформлення підробленого пакету документів, які дають право претендувати на отримання паспорту громадянина низки країн Євросоюзу. Цією схемою встигли скористатися вже більше тисячі українців. Спритники надавали замовникам повний пакет послуг, у тому числі підбирали двійників зі знання іноземної мови для відвідування закордонних дипломатичних установ. Цікаво, що злочинці мали фальшиві печатки органів влади СРСР та України, паспорти громадян інших країн, незаповнені бланки свідоцтв про одруження та укладання шлюбу. Наразі за фактом прокуратура відкрила кримінальне провадження і проводить розслідування. Подальшу долю ділків визначить суд. Вчора ми повідомляли про викритий фальсифікований алкоголь. Нагадаємо, в одному із дворогосподарств Ужгорода працівники прокуратури та фіскальної служби знайшли цілий склад сурогату із підробленими акцизними марками та підготовленою тарою елітних закарпатських коньяків. Як повідомляють у прокуратурі, цього року вже втретє виявляють масштабне виробництво та збут сурогатного алкоголю. За всіма фактами прокуратура відкрила кримінальні провадження. Було виявлено і вилучено близько 600 літрів приготованого спирту, а так понад 500 літрів коньяку. Також було виявлено та вилучено там же, в тому домоволодінні, близько 300 етикеток елітних алкогольних напоїв, таких як Ужгород, Карпати, коньяк закарпатський і інші, і акцизних марок підроблених, акцизних марок України, і приготованих пустих фляшок, кришок, пробок, куди планувалося залити ці алкогольні фальсифікат. Правоохоронці взялися за лісничого браконьєра із Рахівщини. Протягом останніх днів у ЗМІ поширена інформація про працівника лісництва, який разом із сином відстрілював у Карпатах червонокнижну рись та тетерука. За фактом незаконного полювання на території Закарпатської області розпочали кримінальне провадження, повідомляє прес-секретар прокуратури області Вікторія Попович. Державне агентство лісових ресурсів почало своє службове розслідування щодо можливого відстрілу тварин, занесених до Червоної книги України, лісничим на Закарпатті.
Ми знаємо, що ці види знаходяться на межі зникнення, і вони тому і занесені до Червоної книги, і полювання на них є забороненим. І це є частина перша статті 248 Кримінального кодексу України. Саме за цією статтею було розпочато кримінальне провадження за вказаним фактом. Всі матеріали з інтернет-видання, також фото, докази долучені до матеріалів кримінального провадження. На даний час це кримінальне провадження передано до слідчого відділу прокуратури Закарпатської області в зв'язку з тим, що це є лісівник, браконьєр. І враховуючи те, що також з'явилася інформація, вже підтверджена паном Ляшком, що він також є і депутатом, членом його фракції. А в зв'язку з цим, при наявності необхідних доказів, оголошувати про підозру йому за законом повинен прокурор області. Розшукуваного у Словенії за сексуальну експлуатацію дітей знайшли у закарпатському ЧОПі. Чоловіка затримали учора ввечері, прикордонний наряд від пункту пропуску ЧОП. Чоловік намагався виїхати з України потягом ЧОП-Захонь, коли його зупинили військові. Під час перевірки документів зафіксували спрацювання бази даних Інтерпол із завданням арешт. Оскільки правопорушник протягом тривалого часу переховувався на території України, військовослужбовці відділу ЧОП притягнули його до адміністративної відповідальності за перевищення терміну перебування в Україні, після чого передали співробітникам Національної поліції. В середині листопада світ відзначає День боротьби із цукровим діабетом. У цей час медики намагаються проводити публічні акції, зустрічі із журналістами, мета яких – проінформувати громадськість про недугу та її прогресування у всьому світі. До прикладу, якщо у 1980 році кількість хворих становила 108 мільйонів, то у 2014-му їх число сягає понад 422 мільйонів. Про цукровий діабет та як живеться із ним намагаються дізнатися наші журналісти. Пан Валерій хворіє на цукровий діабет останні 15 років. Зі слів чоловіка, захворювання змінило його життя. Постійна потреба інсуліну та щоденна перевірка вмісту цукру в крові, а також жорстка дієта. Все це буденні явища для хворих на цукровий діабет. Саме велика справа в лікуванні цукрового діабету – це є дієта. Значить, я сидів 3 роки на надзвичайно жорсткій дієті. Скажу так, відкрито, бо багато хто мене знає і по місту, і це значить, я важив 120 кілограм, за 3 місяці я важив 70 кілограм. З 1991 року світ почав відзначати День боротьби із цукровим діабетом. Дату 14 листопада прийняли на честь дня народження Фредеріка Бантінга, який у 1922 році винайшов інсулін, тим самим врятувавши життя мільйонам людей з цукровим діабетом. На жаль, захворювання з кожним роком зростає, і Закарпаття не є винятком. В Закарпатській області нараховується більше 37 тисяч хворих на цукровий діабет, з яких ми маємо представників і першого, і другого типу. 6290 пацієнтів на сьогоднішній день знаходяться на інсулінотерапії, включаючи 290 дітей. Лікування хворих проводиться безкоштовно. Завдяки програмі «Цукровий діабет» також доступні ліки. Всі зареєстровані пацієнти отримують інсулін, а з квітня поточного року в області запрацював пілотний проект, завдяки якому ведеться виписка електронних рецептів на препарати інсуліну. Завдяки цьому пацієнти отримують необхідні препарати через аптеки, а не від ендокринологів, як це було до цього часу. Наразі у області продовжує діяти з 2016 року. У нас прийнята обласна програма «Цукровий діабет 2016-2020. Цукровий і нецукровий діабет». Відповідно до неї відбувається забезпечення пацієнтів препаратами інсулінів через систему реімбурсації через аптеку. Також проводиться закупівля цукрознижуючих засобів. Оберегтись від цукрового діабету практично неможливо, кажуть лікарі. Особливо, якщо це стосується важкої стадії, де потрібний інсулін. Тож профілактики захворювання як такої нема. Хоча лікарі радять слідкувати за харчуванням та не вживати їжу багато на холестерин. Інсулінозалежний цукровий діабет – це генетично детерміноване захворювання, в основі котрого лежить автоімунний процес. На превеликий жаль, автоімунні ушкодження на сьогоднішній день профілактику ніхто проводити не може. Інакший підхід є до інсуліну незалежного цукрового діабету. Тобто лікування його йде, не потребує
інсуліну. У Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом медики краю проводять акції, де кожен охочий може визначити свій рівень цукру в крові. Цього року така акція відбулась в одному із торгових центрів Ужгорода. Однак вона не закінчується одним днем в році. Кожного дня лікарі готові провести тест в медичних закладах краю. Допомога дітям. Нагадаємо, у Хусті наприкінці жовтня студенти зорганізувалися і провели благодійну акцію, у результаті якої зібрали небагато, немало, більше 11 тисяч гривень. Волонтери пообіцяли на ці кошти купити все необхідне для дитячого відділення Хустської районної лікарні, що і зробили. Закуплене для дітей вже передали лікарям. Вікторія Василенець про це далі у подробицях. Осінь – час дарувати тепло. Під такою назвою наприкінці жовтня студенти провели у Хусті чергову благодійну акцію. Волонтери казали, що усі зібрані кошти, речі та іграшки для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах і допомогу, направлять, зокрема, у дитяче відділення Хустської районної лікарні. На благодійній акції ми зібрали 11 352 гривні, плюс нам додавалися, ну там до 500 гривень. Значить, закупили ми 10 комплектів постільного білья, 2 каміни, памперси, соски дитячі, ну, багато такого м'ялочі, такої, що найпотрібніше, найнеобхідніше, все, що нас просили у дитячому відділенні лікарі. Студенти радилися з медиками, що саме потрібно закупити на зібрану суму. Справа в тому, що медикаментозне забезпечення нам дає лікарня, якщо потрібно діток лікувати, але такі предмети, як памперси, вологі салфетки, предмети догляду – це не передбачено лікарнею для того, щоб за дітьми доглядати. Тому ми завжди звертаємося до волонтерів. Дуже гарно спрацював студентський колектив, тому що вони виконали всі наші прохання. До слова, у лікарні є 2 дитячих відділення, тому допомога направлена в обидва. У відділенні молодшого дитинства, до прикладу, у соціальній палаті, наразі знаходяться 2 малюки, яких покинули батьки. Тут вони перебуватимуть ще 2-3 місяці, допоки їх не направлять у будинок дитини. Відтак, необхідні для немовлят речі стануть у нагоді. Занадто приємно, що до цієї акції долучилася молодь. Можемо тільки вітати такі акції, які проводять молоді люди, розуміючи, що треба знаходити якийсь виход із цієї ситуації, треба допомагати людям. Дуже вдячні всім жителям міста Хуст, всім гостям, хто долучився, студентам. Ми вкотре побачили, що українська нація дуже благородна і завжди вміє допомогти, прийти на допомогу. Світ не без добрих людей і завжди знайдеться той, хто підтримує словом та простягне руку допомоги, кажуть ті, хто допомоги потребує найбільше. Щороку тисячі студентів та випускників навчальних закладів проводять безліч часу, читаючи оголошення у газетах та інтернет-виданнях у пошуках роботи. Але поступово у містах Закарпаття починають влаштовувати так звані ярмарки вакансій. Заходи спрямовані як на пошук роботи, так і на працівників. Саме днями у приміщенні 3-го профтехучилища прийшла аналогічна акція. Детальніше розкажуть мої колеги. Ярмарки вакансій набирають дедалі більшої популярності на Закарпатті, і це легко пояснити. На одній платформі людина, що шукає роботу, може ознайомитися з чималою кількістю вакантних місць на більшості підприємств та організацій краю. Отримати інформацію про вимоги до кандидатів, а той, хто визначається з майбутньою професією, дізнатися про найбільш затребуваних спеціалістів сьогодення. У вищому професійному училищі номер 3 цей захід зібрав чималу кількість відвідувачів. Спільна мета нас сьогодні – це налагоджування, або я знову сказав, укріплення партнерських стосунків. Завітав на захід і директор обласного центру зайнятості. З його слів, такі акції дуже важливі для обидвох сторін, як для роботодавців, так і для тих, хто шукає роботу. Більшість підприємств Мукабіста Мукачева, Закарпатської області, готові запросити незалежно не тільки з Мукачева, а й з наших прекрасних високих, високогірних сіл нашої області забезпечити проживанням і дати пристойну заробітну платню. Розказати про умови роботи чи навчання у їхніх організаціях прийшли представники чималої кількості підприємств та організацій Закарпаття. Не оминули захід і державні структури. В цьому заході ми презентуємо Державну прикордонну службу, яка пропонує громадянам України
військову службу за контрактом Державної прикордонної служби, а також навчання в Національній академії імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницьк. Підходять, цікавляться, отримують матеріали з нашими координатами, тому що що контракт, що навчання в Державної академії починаються з нас. Розкажуть абітурієнтам, розкажуть громадянам, які можливості, які у них є перспективи при вступі на роботу, ну і подальше визначення для себе в житті. На ярмарку всі присутні могли дізнатися про сфери діяльності представлених організацій, оцінити їхню комунікацію з потенційними працівниками та дізнатися про умови найму та навчання. Декого зацікавило, а декого – ні. Різні професії, що вони собою представляють, чи, можливо, когось із нас це зацікавить у подальшому житті. Наприклад, мені подобається професія прикордонника, але не знаю. Ну, я прийшов подивитися, які тут професії може бути вчитися. Можливо, вас щось зацікавило? Ні. Проте всі учасники погодилися, що такі дні кар'єри організовувати треба, і чим більше, тим краще. Закарпатка Надія Дьолог виборола золото у командній грі чемпіоната світу із фехтування на візках, що відбувся цього року в Римі. Переможниця вже на батьківщині, зустрічали її на вокзалі із квітами друзі та представники інваспорту, які всі разом приклали чимало зусиль для досягнення такого високого результату. Сама чемпіонка світу рада бути вдома та ділиться емоціями від змагань. Ми привезли до Ужгорода золоту медаль. Я стала чемпіонкою світу. Сама в це не вірю, тому що було дуже важко. Дуже шалені емоції. Один день ти дуже засмучений, бо десь погано виступив. На слідуючий день в тебе переповнюють емоції. І це дуже емоційно важко. Але підтримка тренера і команди якби дуже допомагають. Наразі фехтувальниця планує відпочити, однак вже зовсім скоро Надія приступить до інтенсивного тренування, адже попереду відбірковий етап на Параолімпійські ігри, що відбудуться у вересні 2018 року. Безкоштовний сеанс для школярів району організували у кінотеатрі «Перемога» у Мукачеві. Оновлений та обладнаний сучасною апаратурою кінозал відкрив свої двері для майже 340 учнів різних шкіл району. Дехто з них вперше мав змогу подивитися фільм у 3D-форматі. Враженнями від перегляду дітлахи поділилися із нашими журналістами. Історія та сучасність органічно поєдналися в оновленому кінотеатрі «Перемога» в центрі міста Мукачева. У будівлі, спорудженій ще в 30-х роках минулого століття, розмістився обладнаний за останнім словом техніки кінозал. Залишилося буквально кілька штрихів – це завершити фасадні роботи та подбати про дрібниці, аби створити комфорт та затишок для відвідувачів кінотеатру. Дотрималися того історичного вигляду кінотеатра, який був присутній на протязі цих років. Впевненістю можу сказати, що на сьогоднішній день Мукачевський кінотеатр «Перемога» є одним з найкращих в Україні. Навіть ці крісла, в яких зараз ми з вами сидимо, з радістю можу повідомити, вони перші в Україні. Це крісла «Рома Комфорт», відомого європейського виробника «Євростейтінг». Приведено до ладу всі комунікації, кінообладнання, ну і зал на сьогоднішній день є зручним. Найближчим часом планують придбати і екран, створений за допомогою надсучасних технологій. Варто додати, витрати на ремонт ніяк не відобразилися на ціновій політиці закладу. Аби наблизити молодь, яка живе в селах, до кіномистецтва, народний депутат Василь Петьовка та директор кінотеатру «Перемога» організували акцію «Сеанс у подарунок» для школярів Мукачівщини, а саме сіл Клячаново, Іванівці, Нижні Коропець та Лалово. Ми добре усвідомлюємо, що не кожен сьогодні здатний виконати певну суму коштів для перегляду фільмів. Крім того, не слід забувати, що на протязі довгого часу, років 30, як кіноіндустрія була занедбана. Вона тільки зараз відроджується. І багато людей в 30-річному віці навіть не знають, що таке кіно. І з подивом для себе відкриває цей світ. Тому ми не бачимо іншого шляху, як можливість долучити до цих процесів малечу, дітей, щоб вони в цьому житті відчули щось і добре, і гарне. Оновлений сучасний кінозал відкрив свої двері для майже 340 учнів різних шкіл Мукачівщини. Подобається крісла, зал. Комфортно, звично. Дуже круто. Краще, ніж минулого року. Класно, інтересно. Дехто з дітлахів вперше мав змогу подивитися фільм у 3D-форматі.
Після двохгодинного перегляду школярі діляться враженнями. Файно, я ще прийду в кіно. Фільм дуже класний, мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося, це дуже класно. Ми не думали, що в нас будуть такі враження. Несподіваності і все таке. Навіть і не думали, що так вийде, але вийшло. Дуже хороше. Дякуємо, що таке ви для нас зробили, для дітей. Всю красу чотирьох пор року, а також архітектурних пам'яток області вода представив вже народний художник Степан Шолдес. Днями знаменитому у всьому світі митцю виповнилося 70 років. Дивував картинами, з якими ще не знайомі поціновувачі його мистецтва. І в наступному сюжеті ви зможете їх побачити. У чергу вишикувалися за автографами любителі мистецтва. Пані Мар'яна наступна в черзі. І ось нарешті. Звісно, що покажу, що ви. Дуже гарні картини, дуже рада, що була на цій виставці. І натхнена тим, що будуть і далі продовжувати такі ж виставки, тому що це несе людям радість, позитив, є хліб духовний, і ми його потребуємо дуже. Любителі мистецтва, що завітали на виставку відомого живописця області Степана Шолдеса, розповідають, так як він вміє передати красу пейзажу, не вміє ніхто. Батько, син, який в традиції передає гарну красу Закарпаття. Вона надихає. Сам художник хизується здобутками неохоче. Однак розповів, виставка з нагоди його 70-річчя, а представив 20 робіт, і всі вони нові, незнайомі глядачу. Це найсвіжіші роботи. Інколи можете навіть пальчиком підійдіть і можете попробувати, скажу вам, де мокріше. Оця робота, наприклад, це пікуй, от там є мокрі місця ще. Я сторонник того, коли робота вдома затримує більший час, вертатися до неї. І ще щось, познайте, і хімія працює, фарба працює, то раз. А потім чоловіка випрацьовується і міняється маленький смак. Протягом творчого життя Степан Шолдес представив свої роботи всьому світу, однак свою першу особисту виставку досі не забув. А перша дуже серйозна виставка була на моє 50-річчя. То теж вже 23 роки тому назад було. Проходила у Сканзені, у музеї архітектури і побуту. Художник завжди стоїть перед іспитом, бо показувати все треба. Ну, а подивитися на роботи митця, об'єднані під назвою «Чотири пори року», можна у фоє Закарпатської ОДА. Там твори мистецтва будуть тішити око глядачів ще протягом листопада. Варто додати, під час відкриття виставки Степан Шолдес отримав чергове звання. Відтепер митець – народний художник України. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про наступне. Економія і прибуток, перехід на альтернативну енергію, підготовка до зими, безпека автомобілістів. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку бажаємо. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!